Добрий день, шановні глядачі і глядачки. Сьогодні з вами знову в ефірі Солов Довбаний, і ми будемо говорити про зиму, про зимові розваги. Отака ідея виникла поговорити, як в СССР жили взимку. Не на Новий рік, не на Різдво, а от просто в звичайну зиму, як люди жили. І сьогодні з нами буде наша дорога Лариса Полулях, яку ми не бачили вже майже 2 роки, але пробуємо її знову повертати до експертної групи Совка. І оскільки вона відключається прямо з офісу, то там можливі деякі перешкоди, але ми будемо пробувати. Лариса, скажи щось, щоб ми тебе почули, що ти з нами є. Так, я тут є, я нігде не зникла, просто трошки було заклопотано, але про зиму я не могла пропустити. Так, зникає, появилося знов зображення. Ну, будемо пробувати це робити. Отже, про що я пропоную сьогодні поговорити? Поговорити про те, як люди жили загалом взимку. Ну, чому в мене виникла така ідея? Тому що я побачила, що як побачила? Якось я зайшла в супермаркет, звичайний АТБ, там такий не супер-пупер якийсь там АТБ, а от звичайний маленький АТБ. Подивилася там на всякі помідорки маленькі, там всякі якісь огірочки, якийсь там виноград збоку, всякі мандаріни і помело, чи памело, неважно, я в СССР такого не знала. І я подумала, що коли ми згадуємо про совок, то, скажімо, люди, які там не жили, вони собі можуть думати, що це ніби як от ми живемо тут зараз, тільки з комуністичною партією. От ніби є АТБ, ну треба, значить, ну слава КПСС висить, коли АТБ на білморді тій, не якісь там реклама, а реклама там Леніна і партії. А так все нормально, заходиш, береш собі помідорки, купуєш, і є в тебе гроші, і головне, що є помідорки, от чому справа. Тому я хотіла так, щоб ми позгадували, як же в СССР зимували. Як же в СССР зимували? Я зразу хочу сказати, що помідорки взимку в СССР в моєму житті це була, ну, це була казка 12 місяців. Пішла вона на город. Збігали з банки. Так. Хто був хазяїн або мав село, то були помідорки, але з банки або кислі, або мариновані, в залежності від вподобань господині, ну або з банки, або з бочки. Про свіжі овочі або фрукти в період совка це так були цитрусові у тих щасливчиків, які мали якихось родичів чи членів родини, які їздили в загадкове місто Москва, де було все. Оце загадкове місто Москва, я теж туди попадала на лимони і апельсини. Ну, от, скажімо, московські мандарини, московсько-грузинські мандарини, або хтось за профспілковою поїздкою в самий сезон зимою їздив на якийсь крутий курорт в Абхазію, тоді ще, ну, скажімо, не таку розвалену, як зараз. Міг привезти апельсини, мандарини, лимони. Ха, в Грузію гранати. Про хурму взагалі не чули. Ну, тобто, значний перелік. А, фрукти були в СССР, що яблука до сезону. Після Нового року вони ставали такими ватними зовсім. Зовсім не було в них вже соку. І, в принципі, класичний фрукт зими. Це були яблука, які привозили, ну, збирали в садках, клали в ящики, пересипали якоюсь тирсою і періодично їх доставали. І це був такий вітамінний набор. Це яка На тиса, підвіконні Лариса? можна Тису ще треба було мати. Ну так, це для багатих, я перепрошую. На підвіконні можна було ще виростити цибулю. І це вважалося вишак. Взагалі, взимку зелений колір. Знаєте, ми з тобою вчора поговорили, і я так йшла додому, і я згадала, що якийсь період зимою я відчувала, що страждаю на дальтонізм. Тому що було два кольори: червоний і зелений. І це кольори світлофора. В
все було таке, знаєш, сіре. От у людей був сірий чорний одяг. Освітлення вулиць було мінімальне. І от коли взимку ти йдеш в школу, ще темно, ти йдеш через сніжні завії, не так активно пробиралися вулиці, ти йдеш з портфелем, тому що в моєму дитинстві насправді рюкзаків не було, чи вони не були модними, але ти йдеш як дебіл з цим великим-великим оцим портфелем, Ні, у Ларис, тебе були важкезне. оці ранці такі, ну якби на плечі Вранці ранці. от у нас якось мало було, переважно йшли з портфелем. Пальто в тебе було на 3 розміри більше, тому що його треба було ще перешивати, про це поговоримо. Воно було на ватіні. Я перепрошую, зайнята. Воно було на ватіні, і дуже незручне взуття було. І ти йшов через оцей темінь, сніг в школу. Школи ти також йшов, було темно. І оце якесь відчуття. А в школі було холодно, тому знімати, я перепрошую, я зайнята, я не. Ну, я не можу зараз. Я перепрошую, Оксанка. У мене є важливий зум, я не можу говорити. Ну, залишіть. Все, я перепрошую. І це було, скажімо, вічне таке, знаєте, холод. Після Нового року, коли ти їхав в громадському транспорті, всі вже крепко пахли, тому що запасного пальта ні в кого не було, запасних чобіт також. І коли ти приходив страшно мокрими ногами, тому що чоботи були переважно з молодого дірмантіна, ти десь ставив їх сушитися, на ранок ти знов їх одягав. Якщо промокало твоє пальто, ти також мав за ніч його висушити. Ну, реально, слухайте, бліна. Це справді, я зараз про це говорю, тому що коли ти мені вчора сказала тему, в мене перше, ой, весела в нас зима, веселішої нема. В мене були санки з вбитого німця. Тобто я була десь третя чи п'ята дитина, яка на них каталася. Вони реально були круті, важкі. В мене були такі абсолютно дерев'яні страшні лижі, але вони були круті. Я недавно знайшла в мами на горищі їх, і в мене такий трошки. Ні, в мене не було ностальгії. В мене був жах. Не було На ностальгії, ні. валяночки вдягали. Ні, в мене були такі, вони називались бурками. Це така валяна, таке взуття. Воно вже не валянки, але ще не чоботи. Та у мене теж були Вони такі такі на бурки. резинові підошви. Да, такі вони такі якісь трапчані ці бурки були. Ну, чи войлочні, чи трапчані, якісь такі. І вони дуже мокли, але їх не жалко було на оці лижі, на санки. Вони були умовно теплими. І в тому важкому пальті або в старій якійсь куртці, куди треба було підіти кілька светрів, щоб рухатися. І ти, ну, мода, зимова мода в Сивку, це окремо, це варто окремої розмови. Але якщо казати про розваги, ти йшов, ти падав сніг, ти приходив абсолютно мокрий. І добре, що були бурки, якась стара куртка, тому що висушити ватяне пальто, щоб завтра йти в школу. It's impossible. От якось, от А я таке. тобі зараз спробую показати лижі. Отакі лижі, так? Ну, да, Бачиш? їх тут погано видно. У мене такі були, бачите, в тебе якісь довгі, такі тоненькі, а Це не у я. мене були такі, знаєш, звичайні. Ну, в людини Фодій. Це Це Мефодій. мій брат, а це, бачиш, такі лижі, коли кріплення в них таке було. Така як тропчана штука одна яка. Крокоділ такий. Ні, це не Да, крокоділ, а просто ремінець у них був. Просто такі ремінець. ремні. Да, ззаді зачіплявся ремінець, так. Так, і оце впихнули, це мій брат, а я прошу звернути увагу, що він вдягнений. Отака гарна у нього, це шубка така, так, і така гарна Ну, шапочка.
Ти доношувала, признайся чесно, ти за ним доношувала цей одяг, Ну, ти зразу коли всю він вийде? інтригу, ти зразу всю інтригу, значить, мені збила. А, бачиш, я певно довго живу, так. Тому що я ця фотографія була десь так в 60-х роках. А зараз я вам покажу іншу фотографію. Це вже був якийсь рік 76-77. От бачиш, ти таке, зараз я її чуть-чуть поширю. Да, поширюю хвилиночку. Бачиш цих славних діток? От і вуаля! Ось вона Тепер ще ця шуба. з білим От, коміром, да, вже. так, з білим кольором, значить, це шуба, в якій мій брат от на попередній фотографії був сфотографований в садочку в селі на лижах. Оця шуба на мені, як бачите, я з неї трошки виросла. Тому, скажімо, спочатку він її носив, потім я її носила, а потім мама привезла з такого міста, як Кисловодськ, отакі оці хутряні додаточки. І дочепила до цієї шуби манжети і дочепила до неї знизу, ну як це, шлярку назвати, і комір дочепила. І я продовжила її носити. Ну, це така була невбиваема шуба. У мене було таке враження, що я все життя її буду носити. Ну, на жаль, на щастя, такого не сталося, тому що далі там була ще якась мамина, бабина шуба, яку потім полірували, щось з неї перешивали, і потім я ще кілька років в студентські свої роки я ще носила якусь ще перешиту поліровану цигейку. Ну, оце ви бачите, як діти вдягалися в СССР в 70-ті. Ну, це фото таке більш якісне. Оця біла шапка, це з якогось там пуху короля була, я ще таку штуку, і вона була з такими довгими. І це, в принципі, було так, вишак, так. Вона була дуже тепла. Взагалі зими, насправді були, ну, зима це такий, ну, безісходний холод, тому що холодно було в магазинах, холодно було в транспорті, як холодно було в школі. І вдома І було ще холодно, були. і всюди. Всюди було холодно. Давай поговоримо трошки, як вони були вбрані, ці діти. Отже, ну як вони вбрані? Оце в них такі шапочку, цю біленьку, ти побачила. У мене, по-моєму, така шапочка була десь до початкової школи. Ну тут, як бачите, де я в цій шубі з манжетами, то в мене на голові така в'язана шапка. Щоб ви знали, цю в'язану шапку я теж носила десь 3-4 роки не менше, не знімаючи, тому що це була дуже дефіцитна штука. Наша сусідка привезла Махір? її з Москви. Махір? Ні, не мохі, ну Це махір? не мохер. Я підозрюю, що це якийсь крутий імпорт, бо я її, вона тут застібалася на шиї, а ззаду там були якісь як такі штуки. От, і вона привезла ці шапки, вони було що ще 25 чи 30 рублів коштували. Тобто, це були такі хороші Ну, гроші. це дуже дорого. Да, і я її носила кілька років. Носила в Немирові, потім ми переїхали в Вінницю. Я пам'ятаю, що я ще носила цю шапку. Ну, щоб вона була тепліша, до них так підшивали знизу під ці шапки, ще могли підшити щось таке утеплююче. Ну, а от подружки мої, вони, бачите, в таких зимових пальтах. Це такі есесерівські зимові пальта. Вони були дуже важкі, вони, скажімо, були незручні. І також купляли їх дуже часто на виріст і теж старалися носити там сезон чи два, а потім передавати іншим дітям це пальто, щоб носили, тому що всі ці речі їх треба було десь достати, таке слово. Їх не можна було купити просто так, їх треба було доставати. А плюс до того, це доставання воно не було таким простим. Тому я, скажімо, цю шубу носила дитячий садок і початкову школу не тому, що моя мама була любителька, як називається зараз, апсайклінг. Да, вона любила там щось переробляти з поваги до навколишнього середовища, а тому, що просто не було можливості ні фінансової, особливо не було, але й не було таких по грошах, за що купити, і не було де. І це було основне, що ти приходиш в магазин, щось купити тобі зимове, і там навіть за таким пальтечком, як на дівчатах, то треба за цим пальтечком походити не раз. Я пам'ятаю, як ми ж були в Вінниці, то ми ходили в магазин купляти мені зимове пальто. Я була десь в 7 класі. Я пам'ятаю, що ми в універмаг прийшли.
І ми щось раз чи два приходили. І то не було мого розміру. Ну, уявляєте, дитина приходить, немає її розміру на весь універмаг. Немає її розміру. От нема цього Ну, це розміру. можна було купити на 3 розміри більше і на кілька сезонів зняти питання, що більшість Ну, людей так і робила. робили, так і робили. У Так, мене так, так. було таке І там пальто. можна було перелицювати це двостороннє сукно на виворіт, і потім це верх, який не дуже витертий, тому що з такою інтенсивністю одяг зношувався. Знаєш, на що хочу звернути увагу? На ваші брюки. Ночі у нас брюки хороші, я дивлюсь, такі модненькі. Вже ти замовкла. Ну, ти. Ні, вони прекрасні, безрозмірні або капронові колготки нейлон. Красної штуки, Ларіса, як безрозмірні колготки, оці капрон чи нейлон. ну, які безрозмірні колготки, Ларис? Я погано зараз тебе чула, але я хочу сказати, які Ну, безрозмірні от у колготки? нас Ми були ж прості діти, колготки. діти. Прості колготки в нас були, От так. я кажу. А тебе вже не чути майже Було. зовсім. Всі колготки. О, Боже мій, ну що ж це таке? Якраз пішла така прекрасна тема. Ну, давай тоді, може, Почуєте? попробуємо. Давай попробуємо. Да, завтра, може, тоді давай попробуємо, тому що це мені шкода, Безумовно. що воно у нас так хорошо йде, а воно пропадає. Давай я відео виключу. Давай. Мене чути? Мене чути? Чути, чути, так, чути. Так що, отже, про колготки. Я Так от. нагадаю, Я що можна ми я тут. попрошу. Алло? Це Ну, ти примовкла мене чи Примовкла, слухаєш я чи ні? хотіла нагадати про рейтузи, що ми всі носили рейтузи взимку. Ми носили прості колготки, які ще треба було десь купити, і на них натягали ще такі теплі рейтузи. Але така особливість і колготок, і рейтузів на якомусь етапі в них дуже видувалися коліна. І оці коліна, скажімо, такі розтягнуті колготки, ти мусила їх дотягувати собі так під пахви, якось ще фіксувати, і тоді якийсь час вони ще, ну, не були з такими видутими колінами. Але потім знов видуті коліна, і що ти ним не робив, це були такі просто, от штани вони якось рятували ситуацію. Але в Совєтському Союзі дуже не любили, коли дівчатка приходили в якесь таке присутствках. Була спеціальна така заборона. В школу в брюках не можна, старшакам на дискотеку навіть мені сьогодні сказали, що не можна. Дівчата пошили собі прекрасні штани, а їх не пустили на дискотеку, тому що в штанах не можна. І ти така маленька закотована дитина в старому ватяному, тобто, ну да, вже в старому, в гидотному ватяному пальто, в шапці отакі, ще були дуже модно ушанки, це спеціальна розмова про ушанки, і в тих колготах, і страшно незручному взутті. Савоко, це страшно незручні, да, якщо в тебе не югославські, італійські або румунські капці. Вимоляні твоїми родичами, то ти мав такі совєтські чобітки або валянки. Ну і почувався так, як радянська людина, звичайна, занурена в построєнні комунізму. Десь Ну, так. таке, я скажу Оксанка, тобі, що знаєш, ми я. не в школі. Ну, ми на вулиці гралися. Ми вдягнулися, як гратись на вулиці. Тобто, це такий варіант, скажімо так, що тут, бо можуть спитати, що не можна було брюки, а ми в брюках. Це вдягання, щоб діти пішли гратись на Ні, вулиці. я розумію. Просто я говорю, оцей, скажімо, дрес-код совєтський, він, в принципі, був і ще однаковий. І головне, щоб кольори були не маркі. Не маркі, не яскраві і не маркі. От якась клеточка унила, або темно-синій, дуже багато коричневого і чорного. Але чорне було таке сірувате, не глибоке чорне, а таке сірувато-чорне. Ну, така безісходність. Ну, я тобі зараз покажу ще одну модну фотографію. Бачиш, так? О. Угу. Це таке традиційне було фото біля ялинки.
Це було у нас в квартирі в Немирові. А чому я тобі показую? Тому що там ми в зимовому одязі, як це називається, вуличному, так? А тут ти можеш побачити і наші дорогі глядачі, нагадати, чи хто не знає, як от ми були вдягнені, ну, в приміщенні. Це не школа, знову ж таки. Це ми були вдягнені для якихось таких нешкільних. І навіть трошки це були святкове вбрання, бо це, власне, я тут з нашою подружкою, сусідкою, і я так пригадую, що це батьки прийшли до нас її, і вона прийшли після Нового року на якесь таке невелике родинне сусідське святкування. Ну, просто посидіти, поговорити, отаке от. І от зверніть увагу, як ми тут одягнені. Бо перше, в нас було дуже мало зимового цього одягу, такого, ну, не шкільного. Чомусь літніх ситцевих плать у мене було більше. Може, тому що вони були дешевші, ситцеві плаття. А тут подивіться, що ми з цією подружкою, ми в однакових майже кофточках, тільки вона трошки старша, а я трошки молодша. А і кофточки в нас різного кольору, але в принципі однакового фасону. І це були дуже знамениті кофточки, тому що, наскільки я пригадую, це батьки поїхали на якусь екскурсію, десь там по Прибалтиках, Санкт-Петербургах, який тоді звався Ленінградом, і так далі. І там їм пощастило, вони купили оці видатні кофточки. Тобто ці кофточки десь появилися, ну, дуже й дуже непросто в нашому житті. А далі що сталося з цими кофточками? От коли ви подивитесь на кофточку моєї подружки, така старша дівчинка, то ви побачите, що в неї якісь широченькі трошки плечі. Лариса, видно, що в неї плечі трошки Так, широченькі, так. так? Та видно. Видно, правда ж, так? От Ну, видно, та видно. як ти думаєш, чому в неї широченькі плечі? Ну, бо розміру не було. Взяли на виріс і кілька сезонів можна могла дитина ходити в цій кофточці, або вже достались свідков старшого, але ще не доросла, як Ні, варіант. це не то. Я тобі розкажу зараз цю детективну Випрали, майже випрали. випрасували. А. Розумієш, вони коли купили ці кофточки, то там було на етикеточці написано, що їх не можна прасувати. Це був якийсь там імпортний трикотаж чи що. Я не пам'ятаю, в чому був секрет цих кофточок, що їх не можна було прасувати. Але, звісно, в СССР була така в 70-ті, що прасували все. Все прасували, все мало бути напрасоване. І от у нас синхронно сталося з подружкою таке, що ці кофточки попрали наші мами не в один момент. Не в один момент, але вони одночасно зробили з ними те саме, просто в різних квартирах, в різних ситуаціях. Вони їх випрали, оскільки ця кофточка була, ну, раз-два і все варіантом, що носити, крім шкільної форми, то її треба було чомусь терміново вдягати, наприклад, на завтра терміново вдягати, а сьогодні її прали, і вона за ніч не висохла. Ну, звісно, ніяких варіантів сушіння не було, крім природних, і тому вранці її вирішили досушити. І от моя мама почала досушувати з рукавів, тому в мене всю дорогу в цій кофточці були внизу широкі такі рукави. А мама моєї подружки, вона почала досушувати з плечей. І вона носила цю кофточку з такими широкими плечима. Розумієш, фактично ці кофточки вони були зіпсовані. Але це ні в кого не виникало навіть думки, що їх там, ну, чи викинути, я не знаю, не носити на якісь такі врочисті, а бігати біля двору. Ні, ці кофточки залишалися так само парадними такими, які натягають на якісь певні події. Ну, подумаєш, у них широкі плечі чи широкі рукави. За це так красива кофточка, тому що не так просто було купити ще якусь кофточку, щоб потім в ній ходити. Так, от така була історія з цими кофточками. Ну, взагалі, коли ми згадуємо про те, що в мене є тут ще кілька фотографій, про як люди в СССР вдягалися, я зараз їх спробую знайти і показати, тому що вже ми показували шубу, а зараз спробую трошки показати дорослих. Лариса, коли казала, що цей одяг був дуже незручний, ти ходиш в цьому одязі, і цей одяг незручний.
І я тут хочу нагадати, що ну, була така особливість, як СССР, це головні убори. Ну, може, це були такі тоді часи. Знаєш, Оксанка, до головних уборів ще отака штука, що оцей тотальний дефіцит або можливість розжитися в неприродний спосіб одягу, він призвів до такої штуки, як хизування одягом. Що от ти був, коли в тебе з'являлось щось, ну, господи, це абсолютно звичайна, скажімо, предмет гардеробу, то це був такий, скажімо, привід для такого щастя, хизування, показати, що ти крутий, ще там щось. Отакі от речі вони показували додатково ще, ну, певно, що совєтську статусність. І вона була досить дивною, досить смішною. Багато перенесли їх в теперішнє життя. Ну, да, це прекрасно, да, фотокартка прекрасна. Це пухова хустка, також з кролика. І Це дві така викладачки, ж. щоб ти знала. Це викладачка педучилища, поїхала на курси підвищення кваліфікації. Вона вдягалася ось так. Пухова хусточка і пальто. Ну, пальто таке видно, так, в притьорочку пальто. Може, і перелицьовувалось, я не знаю. От, і це тут точно можна побачити, що це Одеса, 76-й рік. Оце от такі. Ну, така, це реально фото. Ну, бачимо, що жінки молоді, вони, ну, не можна сказати, що вони були якісь дуже засмучені і так далі, але вони одягнені ось так. Це пальто, яке на жінці в хусточці, воно незручне було, воно було важке. Я пам'ятаю ці пальта, і я пам'ятаю, що статусність, нестатусність, але в них було важко ходити. От коли ходити в них там треба було довго, то прямо в мене було таке враження, що втомлювались А плечі. плечі від цього пальта. Угу. Воно Я така дуже-дуже важке було. рудиментна в мене така є штука, але я хочу звернути увагу ще на шапки. І коли ми вчора з тобою поговорили, ну, задали тему, я думала про ці шапки, і я поговорила зі своєю старою знайомою, і вона мені відкрила тайну постійного ношення шапок. Чи в хутряних, чи плетених, вона казала, що особливо предметів догляду за волоссям не було. І от для неї Совєтський Союз це вічно такі відчуття непомитого волосся взимку. Тому що ті шампуні, які були, вони рекомендували мити голову раз в тиждень. Вона казала, я намагалася мити її частіше, вони добре не промивали. Було холодно, і ти от сидів в цих безумних шапках, тому що в приміщенні було холодно, а зняти їх це зразу безпорядок на голові. Тобі, щоб зробити зачіску, це така якась бішений лак, від якого вилазило лакс, прелість був, прелість. Він робив волосся таким абсолютно дротяним. І ти мав ходити в тому головному уборі, щоб створити хоч якусь таку відчуття, що ти чистий, що в тебе з гігієною все в порядку. В якомусь періоді з'явились такі сміливі люди, які виходили без шапки на вулицю, і їх, Ну, ну, це це холодно було. Я скажу таке тобі, було. що холодно без шапки на вулицю, Це якщо я холодно, але пам'ятаю. були такі сміливі. Але були такі сміливці, ну, певно, такі спадкоємці стилях, от які, оце значить, якщо ти на вулиці без шапки, в короткій спідниці і в безрозмірних колготках, якщо ти дорослий, ну то ти вже дуже благонадійна людина. Так не дозволялось ходити. Ти мав все-таки дотримуватись зимового ріпітузах, ще казали, ритузи казали не. От, і люди, ну, якось так катувалися. Так. А от я знайшла таку фотографію в альбомі. Це десь дідусь зі своїми колегами. Я думаю, це якась група вчителів, можливо, на курсах і так далі. То ми бачимо, що так жінки або в хустках вдягнені, або в шапках. Я додам до цих шапок
Ну, мені здається, що зачіска, якщо чого люди не знімали цю шапку, ну Лариса казала, що в СССР було прийнято мити волосся раз на тиждень. Ну, це була така рекомендація всюди, що якщо ви частіше будете мити, писалося, буде гірше. Не знаю, що може бути гірше. От, але раз на тиждень мийте волосся, воно, звісно, бруднилося. І ці шапки, коли їх натягали на брудне волосся, ці шапки хутряні, їх же ж не можна було якось попрати. Це трошки складно було. Хустку то можна було. А по-друге, я хочу сказати, що якщо таку шапку натягнути на волосся, а потім зняти, то власне волосся буде дуже таке безпорядку, бо вона натискала якось дуже це волосся. Я пригадую, що я була студенткою, це був якийсь 87-й рік, і ми поїхали в Москву. І в мене була така писцева шапочка, і в цій шапці ми ходили по Москві, по різних такими екскурсіям. Ну, що сказати, купляли апельсини з лимонами і всякі інші штуки. І я пригадую, що я походжу трошки в цій десь годину в шапці, дві, а потім я прям знімала її. От, тому що в мене боліла голова від цієї шапки. Воно дуже тисло цю голову, це було трошки складно в ній висидіти цілий день. Ну, але, звісно, жінкам якось не дуже подобалося, що коли вони цю шапку знімуть, і в них на голові почнеться оце, На бо голові. знає що. Та, безпорядок, і якось так було, що люди в цих шапках сиділи. Знаєш, я зараз просто подумала далі, скажімо, отакі дрес-коди безумні. І наскільки було важко тим людям, які в цей час парубкували або дівували. Тому що цей період вимагає якось сподобатись один одному, робити якісь подарунки, якось гарно виглядати, а ти мав одне пальто, одну шапку і побачення не для зими, якісь Ой. незручне взуття. В Совєтському Союзі, зимою хіба що можна було піти в кіно, тому що кафешок не було, то, що називалися ресторани, туди там особливий був доступ, не дуже так просто в деякі було потрапити, та й не модно було, в принципі. А то, що нижче ресторану класом, то були генделі, де засідали хлопці після зарплати. Пили пиво там з горілкою і їли пельмені, і це погане місце для побачення, для романтиків. Але така штука зараз звична, як подарувати дівчині квіти. Ми почали з фруктів, овочів, а квіти це було завдання зірочкою в Совєтському Союзі. От я свого молодості, юності пам'ятаю якісь безумні кали і гвоздіки. Гвоздіки, оці офіційні, її продавали гості з Кавказу, якось в таких тубусах, засклених, вкритих ковдрами. Можна було купити одну, дві, три це вже було там. Мама дорогая, такі от калли, калли і гвоздіки. І це було тема залицяння. А От я і підтверджую, що це дуже складно було, і це було, скажімо так, дороговато. От коли ми скидалися вже студентські роки, ми скидались там, йшли на якийсь день народження, комусь скидались на цей букет. Ну, це була така чималенька сума, щоб тих три гвоздички купити, бо інших варіантів, чесно кажучи, не було, ніж оті три вони гвоздички. такі були втомлені, втомлені. От відчуття такої свіжості квітів насправді не було. І масово перші квіти з'являлись також з гостями з Кавказу. Це мімоза на 8 березня. От з'явилася мімоза і зелений свіжий огірок. Це значить зимі кінець, це 8 березня. От, і хто був щасливий, мімоси якось ще легше, ну хто впірвав огірка, той був герой-любовник насправді і гордо ніс додому краще, ніж мімоза, це зелений огірок. І вони так пахли. І жінка в цей час відчувала такий початок нового життя. В тебе в хаті пахне зеленим свіжим огірком. Зима кінчилась, можна знімати за місяць-два ту довбану шапку, то старе пальто. Але от, блін, а ми справді так жили. Я тебе не чую.
тому що я вимкнула випадково мікрофон. Я скажу тобі, що А. от коли ти кажеш, на 8 березня можна знімати те довбане пальто, я згадую, що в СССР, коли я жила в СССР, ну це не Ну, з через СССР, місяць. клімат такий був, що зима була дуже довга, було дуже багато снігу. Я дуже добре пам'ятаю якийсь 81-й рік, що був перший день був весняних канікул, це день 24 березня. І я тоді навчалася у Вінниці, ми були в 11-й школі, і там був така якась традиція, що перший день канікул, чи в останній день чверті, не знаю, як це, що там правильно, вся школа, 11-та, іде в будинок офіцерів і робить такий звітний концерт. Де там діти щось співають, танцюють, вірші читають. Ну, одні діти співають, другі сидять в залі і слухають, але це таке було. І ми мали йти такою колоною від 11-ї школи. Ну, ти собі уявляєш, там ми пішки йшли до будинку офіцерів. Я не кажу, що це довго. Я просто дуже запам'ятала, що по бокам було дуже багато снігу. От коли ми йшли пішки цією колоною, знаєш, клас за класом, і я пам'ятаю, такі кучугури снігу, прямо такі дуже-дуже-дуже багато, і ми всі в зимовому одязі, а це якесь 24 березня. Тому цей варіант, що 8 березня знімемо, вдінемося красиво, ну Ні, я ж кажу, місяця за два. він І це вже була якась надія. так, він не завжди працював, але бувало таке, що і працював. Знову ж таки, оці огірки, які з'являлися, оці квіти. Я ще пам'ятаю, що були такі нещасні тюльпанчики, яким теж робили вигонку. Але ж, ну, нагадую, що СССР це ж не тільки ми з тобою, це і наші мами. І я гарно так покопалася в родинних альбомах і знайшла фото, оце моя мама в 10 класі. І так вдягалися в селі Лисогірка. В 10 класі, коли вона Ну, була, це. це ж зовсім непогано. Але я скажу тобі, якщо ти думаєш, що мама мала таку хустку, то ти помиляєшся, це позичене. Це позичено. Ну, це А знаєш? постановочне фото, гарне фото, бо іноді, коли на такі фото дивляться, кажуть, о, як вона гарно вбралася і все таке інше. Я, чесно кажучи, теж рота розкрила і хотіла сказати, о, мама, а звідки ж така хустка? Ти ж казала, що не було, тільки пізніше купили, як я там народилася і так далі. А вона зразу каже, ця хустка позичена, позичена. А тепер Санка. зверни увагу, що в неї на ногах. Галоші? Ну, щось такого типу, такі Туфлі, коротенькі да. ботики, да. Установочні такі. Ну, дивися, Так. Оксанка. Ми просто з камерою був в селі не в кожного. І зальотний фотограф, який мав обладнання, він приїжджав в село також нечасто. І історія цієї фотокартки могла бути така, що мама могла сфотографуватися на початку зими, а фотокартку її могли вже привезти паперовою аж 1 мая, десь звідкись. Тому Ну, що, скажімо, 1 коли в мая, селі а не... через 2 роки не хочеш? Або через 2 роки, або зовсім ніколи. Тому фотофіксація отаких от речей, вона це зараз, коли люди селфляться кожен крок там, вийшов в туалет, зайшов в туалет, сів обідати, став. А тут це була подія і до неї готувалися. Тому, скажімо, я не заздрю нашим нащадкам, коли вони будуть перебирати наші архіви з такою кількістю фотокарток. А тут ми бачимо, в принципі, ну, постановку. Те найкраще, що можна було показати. Але знаєш що, я б хотіла ще з тобою, ми так пройшлися по одягу, а хотілося б ще Хвилиночку, про ще погоду одну маму покажу, зимову. тому що я дуже ж набрала багато всіх. Ну, просто не хочеться, щоб ми на пальцях так трошки говорили, а щоб ми показали, як воно виглядало. І в мене є ще одна мама, коли вона була вже вчителькою. Це, так би мовити, ми дивилися маму, яка була, ну, дівчинкою, а в мене є ще мама, коли вона була вже вчителькою. Це правда, фото таке дуже слабеньке, але я сподіваюся, що тут можна побачити принаймні. Ну, це таке воно вже більш правдиве. Бачиш, так? Тобто,
Ну, тут не можна дуже так обличчя розглядіти, але можна бачити, яка вже на ній хустка. Це пухова хустка, коротеньке пальто і отакі коротенькі чоботи. Це вона вже в селі, це 60-ті вже роки, коли вона вже працює, вчителька, вона сфотографувалася біля нашої хати. Тобто це таке фото вже більш з реального життя, бо я так розумію, що це мій батько вже її фотографував, саме таке любительське, можливо, через це воно так не дуже добре збереглося. Тобто хустка така не парадненька, а така, скажімо так, пухованька, тому що мало бути тепло. Оце, в принципі, ось так. На цьому можна сказати, тему одягу можна прикрити, а я би ж хотіла, щоб ми ще повернулися до теми, що в хаті холодно. Ну, дивися, справа в тім, що оці звичні, як зараз, телефон з камерою зручності, вони в нашому житті з'явилися не у всіх, дуже рідко. Зараз то, скажімо, вже туалет в будинку, в приватному будинку, це більше вже надбання поставка, коли з'явилися всілякі такі закордонні ніштяки, труби, унітази і так далі. І навіть оті такі фабричні дома. Їх називали бараки. Я чула, що на Донеччині називали балагани, невеличкі такі робочі будинки, туалети були на вулиці, вже про сільські туалети. Рами були дерев'яні. Від часу вони розсихалися, і в передзим'я була така народна забава в школах, вдома. Це або знайти отакі в магазині довгі полоски паперові, щоб клеїти. Спочатку ти мав затовкти ватою. До речі, трошки в сторону, та сама вата, вона йшла на бороду Діда Мороза, на костюмчик зайчика, сніжиночки, в прибрання ялинки. Це Отаку я вату зробила запихала. фотографію, щоб не було темно, ну, коли ти розповідаєш, щоб було щось на екрані. Це 86-й рік, це мій дідусь в Хмільнику, до речі. От. Дуже Тобто крутий. вата йшла на це все, та, і ще іноді Або, поролони знаєш, запихали, ну, різали такі паралон завжди килимки. було круто. Паралон, я Ну, знаю, так, якщо купували хтось мав килимки їду, такі. також був. Ну, паралон теж треба. Я ж пам'ятаю, я прийшла до подружки, і вони знайшли якесь старе пальто, дістали оцю ватіну ватінцей, і ми різали його на смужки, запихали під раму, а зверху заклеювали газетами. Газети різалися на смужки, і тоді з вікна не дуло. Щоб не дуло з дверей, на двері вішали ковдру. Забивали, і це був такий захист від протягів. В кого там був газ, і це була така штука незбалансованого, в когось в квартирі, хто жив в місті, було дуже жарко. Котельня, якщо особливо десь від заводу чи від якогось там підприємства, вони могли жарити дуже серйозно, оскільки вся сантехніка там була, треба спускати воду, тому що пробки водяні або невідлагоджена котельня, тому. Газ справді був дешевий. Крута реклама Савку, дешевий газ. І люди брали цеглини, клали або на плиту, або в духовку. І таким чином зігрівалися, щоб в хаті було тепліше. Були безумні такі чугунні ванни, оскільки. Ви не повірите, але фенів не було. Не було фенів, які дули А вам у на. нас були фени. А ми були інтелігенція. У нас був фен, і ми його позичали Масово. сусідам. Да. Сусідам навіть До нас позичали в також наш. виходили, але масово. Масово фенів не було. І вони, скажімо, було оті, що були, мені мама купила, я пересушила, в мене сталося ламке волосся, і я його сушила в природній спосіб. І якщо ти помився, то на двір вже не треба було йти. І, до речі, тоді була популярна тема таких громадських бань. Була така жіноча-чоловіча розвага, коли, наприклад, в суботу, чи були визначені, ну, коли на дві половини баня, то йшли чоловіки, жінки розходилися, або визначений був такий період, коли жіноча, коли чоловіча, і люди йшли масово сім'ями.
Там були якісь Ларіс, ти тазики, перейшла вже на і баню, люди. давай ще на будинки. Я ще Я скільки-то. перепрошую, це побут, побут. Ні, ну це побут, але Да, скажімо, штаба понісли. баня це про все, а утеплення будинків це Так, трошки так. інше. От я пам'ятаю, що в чому була Ну, проблема з утеплення, тільки будинками. вікна. Ну, не тільки вікна, ще ж і двері були, наприклад, балконні і так далі. Я пам'ятаю, Отак. що було. Коли ми О. заселилися в Вінниці, ми заселилися в новий будинок. Це був 81-й рік. І я пам'ятаю, що зразу почали утеплювати двері. Оббивали двері таким дермантином, ходили і утеплювали їх, тому що знали, що з Ватою тими. дерматично. Так, спеціально були такі люди, які, ну, я кажу спеціально, це були люди, які мали такий підробіток собі. Це не було якесь там комунальне, державне. Вони ходили і казали, двері вам треба робити, двері треба робити. Казали всі, треба, треба. І робили ці двері. Це вхідні двері. А далі в нас ще були двері балконні. І ці балконні двері, я не знаю, як це можна було так їх зробити, щоб вони не закривалися. Розумієш? Зверху їх ще можна було закрити, а нижні не закривались зовсім. Вони зовсім, чи вони розсохлись, чи що їм. Ну, це новий будинок був. Тобто ми Ну, зайшли, можливо, так? були так підігнані, да, так. Вони були не підігнані. І я Ну, пам'ятаю, дивися, що. Оксанка, Ну, Ларис, давай були я так, ну, закінчу вже про ці секунду, двері. просто, ну, стосовно, їх же ж робили масово, їх не робили спеціально. Було з цими дверима. Витратив мій тато десь пару місяців, щоб їх підігнати. Тому що ну, це було так, що один раз він їх закриє, хтось нас їх відчиняє, і назад ми не можемо їх закрити. І це була дуже така сувора дисципліна, що ви обов'язково зачиняєте ці двері і наверх, і на низ. І обов'язково, скажімо так, ну, докладайте зусиль, тому що інакше я не могла зрозуміти, чому. Тому що інакше, коли настане зима, буде холодно. І от я скажу, що якби ми їх не підганяли, ці двері, якби ми не робили це, їх все одно не можна було залишити на зиму без додаткового утеплення, тому що між ними були такі щілини. І було дві проблеми. Перше, вони бралися цвісти, тому що якась така вологість бралася знову через це утеплення, мабуть, неправильне. А друге, що або було холодно, просто було холодно. Тому кожну осінь ми купували такі килимки поролонові. І ці килимки призначалися для ванни на початку. Потім ми їх різали такими смужками, запихали ці смужки і заклеювали далі чи папером таким навіть спеціальним, чи брали газети і різали. І це така сама процедура була в школі. Тобто в школі діти теж таке робили, це ніби було така додатковий дитячий обов'язок, що ви приходите в школу і вам кажуть, діти, завтра будемо клеїти вікна. І всі діти знають, що да, завтра Катя, Таня і Маринка, чомусь так більше дівчаче це вважалося, що ви лишаєтесь після уроків, берете, значить, миєте ці вікна і заклеюєте їх. Як можете, так і заклеїте. Якщо погано заклеїте, буде холодно. І часто я згадувала, що було так, що ми сиділи в пальтах на уроках, тому що ну, були якісь такі дні, коли було дуже холодно, дуже холодно. Були дні, коли було ну, тепліше. І там тоді ганяли, що роздягайтеся там у гардеробі і так далі. От, а були такі дні, що просто було холодно. Але як би не було холодно, як би не було холодно в СССР, я не пам'ятаю, в принципі, жодного разу, щоб були скасовані уроки в школі. Жодного разу не пам'ятаю, щоб от сказали, що дуже Ні, в сильний мене мороз. було. Діти, В не мене ходіть в було. школу, а в тебе було таке. А я от не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я чула таке, що якщо 20 градусів морозу, то в школу дітей ну, не пускають. Але я такого не пережила. А в тебе було? Як це в тебе було? Ну, в мене в школі була така окрема кочегарка. І, ну, за словами недобрих людей, якось кочегар трошки десь прикимарнув, не підкинув того вугілля, і в школі розмерзлись батареї. Зазвичай в школі сиділи в липовці, ми сиділи в пальтах.
А тут сталася така тема, що ну, взагалі, певно, вже і в пальті не можна було висидіти. І в нас були якісь такі, спочатку трошки відмінили уроки, а потім і було трошки скорочених, і там було мало місця, і ми ходили, там також було холодно, але ми ходили там, скажімо, в кілька змін, в короткі уроки. Онлайна не було, Господь з вами, всі офлайн спілкувалися. І це були таке невеликі. Велике приміщення, де діти сиділи всі разом, на плечі накидали ті пальта, тому що рукою треба було писати. Але оцей, розумієте, от таке відчуття такого безвиході, коли тобі нема куди сховатися від холоду, і холод є всюди. І всюди є ці пальта, і оця гидотна, скажімо, це відчуття. Тому я не можу сказати, що це було таке велике свято, коли нам відмінили уроки, і потім ми стали вчитися всі разом. Ну, в дуже, ну, в скорочених уроках. Але це також наслідок цієї, скажімо, тотальної системи, коли ми літали в космос. Ми були впереді області балета, впереді планети всієї. Але отакі звичайні побутові речі, які, ну, в яких жили ці будівельники комунізму, вони були справді, зараз я думаю, що нестерпні, але тоді ми не знали навіть, що можна по-іншому. І ну, зараз насправді ти підняла дуже великий пласт, тому що я давно про це не думала. І, скажімо, ну так, ходили на двір в туалет, так, ходили. Ну, хтось вночі ставив відро. Ну, ми зараз сміємося над нашими сусідами, але то було в совку. Щоб помитися, ти вдома це не було, не всіх було передбачено помитися і помитися часто, так як ми робимо це зараз, і зігрітися, і почувати себе нормально. Це не було важливим. Ми дивилися в телевізорі совєтські здобутки, там в 9 починалась програма «Время», в кого був телевізор. До речі, це був додаткове джерело тепла телевізор, тому що вони були лампові і грілися. Але коли говорити про такі от дрібноту, от про радянський побут, то ну, дійсно нестерпно, дійсно, ну, треш, так не можна, так люди не живуть. І тепер я скажу про праздники. І оскільки, скажімо, ну, О. СССР ми ж так бачимо, що на фотографіях діти, наче веселенькі дорослі, посміхаються, буває. Про Новий рік і Різдво ми говорили в інших випусках і не раз. А я хочу нагадати, що оце мені здається, в кінці десь Совка, вже 80-ті, придумали такий праздник, як ото проводи зими. Я пам'ятаю, як у Вінниці він був. Чогось там була така штука, що був стовп, на той стовп вверху в парку нашому щось чіпляли, і треба було вилізти і те щось дістати. Чи там була пляшка шампанського, чи що. І мені здається, що це воно почалося десь в кінці СРСР, почали робити оці такі проводи зими, що приходьте там в парк гуляти, там щось там дивіться і так далі. От якусь таку почали ну, впорядковувати традицію, це ніби впроваджувати, це ніби якась була заміна така масляної, але взагалі. Щоб ну, це було рідко, а сезонними святами вважалися радянські свята все-таки. То зимовим святом було 23 февраля, День Совєтської армії, який не був вихідним, але святкувався як такий чоловічий день. І я пам'ятаю, що коли у мене були такі дитячі календарі, був такий календар 12 місяців, і там на кожен місяць була підбірка тематична, якихось віршиків, оповідань, то завжди про лютий було, що. Поспішає він на свято через Ниви і Гаї славну армію вітати з днем народження її. Тобто, ну, от таке було тематичне свято, день цієї совєтської армії. Ну, не хочеться про неї добрим словом нічого казати, чогось. От. Але це вважалося таким зимовим святом. Ну, і проводи зими це були ще. От таке щось воно Ну, було, новий якесь таке нейтральне щось таке. Ну, Новий рік. Новий Ну, рік Новий це рік ми глобальне свято обговорювали, для. так. Ми просто зараз його за межами, тому що ми про нього Ну, говорили не раз і не два, от це скажімо. найбільший стрес зими. А скажімо, якщо говорити про вдячність Совку, я дуже вдячна Совку, що зимою не було такого свята, щоб робили паради.
Тому що якщо 1 мая і 7, ну вже було 7 листопада, було трошки холодно йти на парад, то якби паради якісь придумали ще зимою, то це було б взагалі треш. А 23 лютого, це, скажімо, його так ось перетворили, як так само, як 8 березня на День женщин і День мужчин, і всім один одному дарували якийсь поганий одеколон і носки. От, тому зараз секундочку, я перепрошую. От, ну, таке воно було таке удивительне свято, що вітали якихось ветеранів, там такое. Щось таке було, але після справді, ну, після закінчення новорічного умовного циклу Новий рік, і там підпільно десь там пробували старий і так далі, воно святкове завершувалось аж до 23 февраля, а після 23 февраля починалося мужське, і потім, значить, женський день. І сьогодні привітати щось. 8 березня настало і так далі. І далі це, значить, переходило на весну. Оце, що я пригадую про якісь такі святковості, які були в СССР узимку. Ну і, звичайно, ми катались на лижах, на ковзанах, там хто вмів. У мене з ковзанами якось не дуже чомусь склалося. Я пам'ятаю, що не склалося, бо в мене не було ковзанів. От часто пам'ятаю момент, що ми в магазині спортивному хочемо купити мені ковзани, і ми пробуємо. І мого розміру немає. І так воно десь на тому і заглохло, ті ковзани. Ми переїхали у Вінницю, тут ми жили на старому місті. На Бугу кататися батьки не сильно рвалися, щоб я там каталася, а в центр міста теж мене не пустиш. Ну, якось я обійшлась без ковзанів, але на лижах ми ще певний час їздили, і навіть в школі були якісь лижні змагання чи уроки там лижні, коли ми приносили з школи лижі і щось там пробували на цих лижах їздити. Тобто це от таке у нас було. Оце, власне, ну, я бачу просто Лариса зараз, що його треба буде все одно переписувати, бо воно виходить таке трошки в нас сумбурне. Але, в принципі, от такі якісь історії ми хотіли вам розказати про совок і про зиму в совку, і про те, як ми жили зимою. Якщо у вас щось таке є, то кажіть. Да, зимою в принципі, я вже кілька разів не говорю, що мав якийсь такий пласт, що зрештою, коли ти порівнюєш, скажімо, через багато років, більше ніж 30, зараз і тоді, і піднімаєш просто свої емоції того часу, то ну, виходить, зовсім картинка така не святкова, тому що сірий чорний колір, тотальний холод. І, скажімо, хтось святкував Різдво в родині, це, певно, єдине було таке світле відчуття. Це був, по суті, твій секретик. Тому що в школі розповідати і на двір це не дуже популярно було розповідати оці різдвяні домашні святкування. Але, ну, скажімо, була така світла прямо в зимі, і добре, що вона закінчилася, добре, що совок закінчився. Ну що ж, добре, що совок Довбаний. закінчився.